Дорогою до наших артилеристів бачимо результати ранкових атак ворога. Росіяни поцілили у церкву та житлові будинки. Артобстріли, в принципі, кожного дня, як і з нашої сторони, по них і з її по нам. Бувають там по дорогі групи, намагаються прорватися до позиції, зав'язується бій, відбувається. І на цьому все. І далі ми в оборону переходять на свої попередні позиції і стоять. Приїхали ми до хлопців, які будуть зараз відпрацьовувати з Д-30. Дорогою постійно чути прильоти. І зараз ми швиденько збираємося, йдемо до хлопців. Хлопці відпрацьовують і назад в бліндаж, тому що відразу прилітає, як кажуть тут, ответочка. На позиціях із артилеристами живе пес на ім'я Найс. Не заважає працювати? Ні. Він збоку тихенько сидить, коли працюємо. Поки аеророзвідка шукає цілі, маємо час познайомитися. Командир батареї з позивним «Атлас» воює з перших днів повномасштабної війни. Звільняв від рашистів Київщину, Житомирщину, а тепер стримує російську навалу на Донеччині. А які цілі саме ця гармата вже вражала? Жива сила противника, стрілецька зброя, уражена, тобто ГЕСи, СПГ, міномети були знищені, підтверджені, автомобільна техніка, Урали їхні. Склади з боєприпасами. Олександр служить уже 5-й рік. Пройшов шлях від заряджальника до командира гармати. Каже, стара перевірена гаубиця Д-30 працює досить влучно та швидко. Ну, в залежності від навідника. От у мене навідник працює одну хвилину. І вже можна стріляти. А найшвидше скільки було? Найшвидше було це 45 секунд. Гармата доволі якісно працює. Досить точно. Для зразка саме такого року. Ось, якщо врахувати всі дані, всі поправки, вивіряти точно, то з третього можна в ціль покласти вже. Ну, саме десь в районі 5 метрів можна пристріляти. Раптово перериваємо інтерв'ю. Розвідка передала координати ворожої цілі. На рахунку кожна хвилина. Постріл! Одразу після пострілу треба сховатися від ворога. Замаскували гармату і зразу відкриття. Бувають такі моменти, що вони піднімають безпілотники, квадрокоптери, і вони зразу вичисляють, звідки були виходи. Гармата Д-30 вже відпрацювала. Ми знаходимося в бліндажі, чекаємо, бо може прилетіти відповідь. І на момент того, як ми спілкувалися з хлопцями, працювало вороже РСЗО. Загарбники у відповідь стріляли навмання і нікуди не влучили. Коли ж ворожа атака припинилася, розвідка повідомила – наші артилеристи вразили живу силу противника. А сусідній підрозділ підбив ще й склад боєкомплекту окупантів. Ніна Коломієць, Діана Каленик, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.